Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З 8 до 12 години тернополянки зможуть обстежитися у гінекологів за умовами акції «Місяць жіночого здоров'я». Сьогодні останній день акції. Її проводять у Тернополі з 4 листопада. Під час «Місяця жіночого здоров'я» безкоштовно у гінекологів уже обстежилися майже 650 жінок. З них 112 – у лікувально-діагностичному центрі, 225 – у філії жіночої консультації 2-ї тернопільської лікарні на вулиці Замковій і ще 305 – у філії жіночої консультації на вулиці Купчинського. Про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення міськради Ольга Ярмоленко. Вчора наша знімальна група поспілкувалася із завідувачкою філії жіночої консультації на вулиці Замковій. Відвідувані в середньому 20 чоловік, найбільше, так як от бачу, веду статистику, було у нас 12 листопада, це 29 жінок прийняли. Є жінки фізично здорові, тобто ми ніякої патології не виявляємо, але загалом є і багато патологій, що виявляється. Це фіброміоми матки великих розмірів, це кісти яйників, про які жінки не здогадувалися, це, скажімо, різні порушення менструального циклу, ендокринопатії. Тобто це все, що жінка десь щось її турбувало, але загалом, можливо, брак часу, можливо, страх, його також не можна виключати, це все не дозволяло їм прийти. Завдяки цій акції, звичайно ж, це безкоштовно, без черги, вона спокійно приходить, отримує талон, отримує оглядовий набір, це все проходить дуже комфортно. Нагадаю, під час акції жінки отримують флаєри, з якими можуть безкоштовно отримати гінекологічні набори для огляду та без черги обстежитися у гінеколога. За словами ініціаторки акції, депутатки Тернопільської міської ради Наталії Шоломейчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. Учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, а також переселенці можуть подавати заяви на отримання пільгового кредиту для придбання житла. Зареєструвалися близько 20 осіб, повідомив директор Тернопільського регіонального управління Держмолоджжитло Андрій Козак. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Любов Сисак – дружина учасника АТО. Разом з чоловіком та двома дорослими дітьми мешкають на 18 квадратних метрах у гуртожитку. Сьогодні прийшла, аби зареєструватися для отримання пільгового кредиту. Досить хороші умови для того, щоб отримати своє житло, яке давно чекається, і не було можливостей таким, щоб і самим купити, і по державному кредитуванню всякі нюанси бувають, що не підходять одній чи другій сім'ї. І пробуємо, ми надіємося, що вже будемо скоро в своїй домівці. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська. До Тернополя разом з сім'єю переїхала у 2014-му. Сьогодні є радницею соціальної згуртованості в Тернопільській області. Це житло можна придбати в будь-якому куточку України. Закликаю кожного переселенця зареєструватися і стати в чергу на цю програму, тому що вона дійсно дає можливість отримати собі те житло, яке ви хочете, і на пільгових умовах. Директор Тернопільського регіонального управління Держмолоджжитло Андрій Козак розповідає. Це є нова бюджетна програма, яка полягає в тому, що за рахунок коштів державного бюджету будуть надаватися кредити внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО. Це є мова, йде про кредит під 3% річних від залишкової суми на термін до 20 років, але не більше час виходу на пенсію. Розрахунок площі на отримання кредиту йде 21 квадратний метр на кожного члена сім'ї плюс 10,5 на сім'ю. Вартість квадратного метра для Тернопільської області не повинна перевищувати 16 600 ринок. За словами Андрія Козака, зареєструватися для участі в програмі можна безпосередньо в управлінні або в режимі онлайн. На цьому ж таки сайті центральному, внизу сайту є карта України, де знаходимо Тернопільську область, відкривається сторіночка Тернопільського регіонального управління. І в розділі «Житлові програми» знаходимо кредит для ВПО та АТО. Відкриваємо цей розділ. В даному розділі є викладені всі матеріали, які стосуються загальної інформації, умов отримання необхідних документів по цій програмі. Відповідно, для того, щоб електронно зареєструватися в розділі «Подати заяву анкету», яку відкриваємо, є викладена інструкція, зразки заповнення, повідомлення про обробку персональних даних. Бажаючим скористатися електронною реєстрацією необхідно стягнути, скачати заяву про наміри отримати кредит, анкета громадянина-кандидата
І якщо це є сім'я, то також анкети членів сім'ї громадянина кандидата. Ці бланки заповнюються від руки розбірливо, тоді скануються або з допомогою смартфона робиться PDF-варіант, відправляється на нашу електронну пошту. Протягом дня ці документи будуть оброблені. Зареєструватися для участі у програмі «Держмолодь житло» можна до 18 години 5 грудня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це перша програма пільгового кредитування житла для учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил та переселенців за фінансування державного бюджету. Гроші розподілятимуть відповідно до кількості зареєстрованих в регіоні осіб, повідомив директор Тернопільського регіонального управління «Держмолоджитло» Андрій Козак. Сімдесят двоє дітей – це 9 команд 8 шкіл Тернополя візьмуть участь у змаганнях «Ігри патріотів 2019», які стартують о 14-й годині в спортивному залі 24-ї школи. Змагання розпочались вчора, учні беруть участь у 4 естафетах. Це стрибки з бар'єром, розгадування загадок, одягни козачку, складання пазлу. Також вони мають презентувати свою команду, повідомила організаторка заходу, директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, зональні змагання триватимуть до 6 грудня. 11 грудня визначать переможців. Організовує захід Тернопільська міська рада, міський центр фізичного здоров'я населення. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.